На вхідних дверях Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» немає ручок. Їх зняли, щоб в приміщення не заходили випадкові відвідувачі. Спортсменів пускають після комунікації домофоном із тренерами. Добрий день, телебачення. Можна до вас? У приміщенні біля кожних дверей – дезінфектори. Спортсмени мають обробляти руки антисептиком до та після тренування. Цього правила дотримується без нагадувань тренера Домініка Сидоренко. Я приходжу на тренування і мою руки, і після тренування мою руки. Батьків у спортивний зал не впускають, каже тренер та директор школи Гаррі Осідлевич. У нас такий військовий режим, тобто батькам не дозволяється приходити в спортивний зал. Батьки з розумінням підходять до цього. Під час тренування, каже Гаррі Осідлевич, в приміщенні всієї школи перебуває не більше 10 осіб. Тому довелося збільшити кількість занять, щоб зі 150 вихованців школи охочі тренуватися під час карантину могли приходити на заняття. З ранку і до пізнього вечора по 10 чоловік ми працюємо. Тобто дуже велике навантаження на нас. Тренер з фітнес-джампінгу Марина Самсонова розповідає, в неї тренування також відновилися і відбуваються через день. Дівчатка поновили свої заняття з фітнес-джампінгу. Зараз ми займаємося трошечки менше часу і більш-менша кількість дівчаток. Але вони всі з захопленням займаються, дуже заскучали за цей період. На тренуванні з рукопашу спортсмени дотримуються дистанції. Для цього на підлозі зробили розмітки, на стінах протибактерицидні прилади, спортивними знаряддями, через які міг би передатися вірус, не використовують. Вихованці в захисних масках. Даніїл Стремедловський каже, тренуватися в масці важкувато, але хлопець її не знімає. Це заради нашого здоров'я. За словами спортсмена, під час карантину він самостійно тренувався. Я підтягувався на перекладині, робив прес, брусья, а зранку віджимався від пола. Хлопець каже, займатися в залі краще. Це більш ефективно, бо тут свіже повітря, я одразу записався, але, на жаль, не всі могли піти, і мені це дуже сумно, бо я хочу бачити друзів. Директор та один із тренерів школи Гаррі Осідлевич каже, тренування вимушені були відновити, бо діти почали втрачати інтерес до спорту та мотивацію тримати себе в гарній фізичній формі. Перший місяць, коли ми працювали з дітьми, ми їм викладали вайбери, давали ту техніку, яку вони повинні були знати. На другий місяць вже десь був великий відсів, більше 80%, тобто діти перестали тренуватися, як би ми їх не просили, як ми не просили батьків, щоб вони слідкували за цим ділом. І вже на третій місяць майже ніхто, і навіть мої діти, дуже тяжко їх заставити. Вдома самостійно ніхто не тренується, і результату немає. Після відновлення тренувань, каже тренер, спортсмени помітно втратили набуті навики. Коли діти прийшли вже з карантину, я побачив, що вони забули комплекси, забули якусь техніку, менше сили, реакція вже не та. Зі слів тренера, тепер спортсмени мають відновитися для щорічної атестації. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.